Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Продуктивний був тиждень. Дуже. Ми маємо багато хороших оборонних та інших рішень. Оборонні пакети від Сполучених Штатів. Це і артилерія, потрібні снаряди, ракети для хаймарсів, ракети для ППО, додаткові системи ППО, тактичні машини і ще деякі інші види зброї, які заявлять самі по собі на полі бою. Від Канади ми маємо рішення про тривалу оборонну підтримку, обсяг $500 мільярда США. Зокрема, це медеваки, евакуаційні машини, які дуже потрібні на фронті. Домовились про виробництво та постачання. Є історичне рішення Америки про спільне виробництво зброї та оборонні системи, зокрема і ППО. Це те, що було абсолютно фантастикою ще нещодавно, але стане реальністю. Ми зробимо це реальністю. Кожен, хто працює на державу. І це нова якість оборонної промисловості України, значно сильніша. І це ж економіка, захист для наших міст, підприємства, нові робочі місця для обох наших народів, і для українців, і для американців. Ми маємо чітку перспективу, те, про що вже домовились, нової міцності України для недопущення повторення російських агресій. Я вдячний президенту Байдену, усій його команді і кожному в Америці, хто цінує свободу та підтримує Україну. Провів дуже важливі зустрічі в Вашингтоні в Конгресі. Обидві партії, обидві палати. Було дуже багато питань, багато діалогу, однаково щирі відповіді, абсолютна відвертість і щире розуміння. І ми спеціально запросили такий формат зустрічі та спілкування в Конгресі, який потрібен для максимальної детальної розмови. І завдяки цьому довіри стало більше, і я почув, що підтримка України збережеться. Загалом в Америці прозвучало багато морально сильних і важливих позицій на різних рівнях. Від найвищого рівня до усіх тих, з ким працювала українська делегація. Так само і в Канаді. Чітка єдність, є нові санкції проти Росії і буде ще більше санкційного тиску. Ми маємо економічні домовленості і з урядами, і з бізнесом. Є рішення про зону вільної торгівлі з Канадою. У Вашингтоні меморандум щодо взаємодії в енергетиці. В Оттаві домовленість щодо відновлення Каховської ГЕС та реконструкції Канівської. Очевидний інтерес великих компаній і США, і Канади працювати в Україні. На рівні Мінстратегпрому взаєморозуміння з оборонними компаніями. І є дуже важливо взаєморозуміння на рівні суспільств, на рівні звичайних людей, які дійсно переживають за Україну та дійсно бажають нам перемоги. А усім українцям захисту від російського терору. Коли звичайні люди в Америці кажуть, що моляться за Україну, і це дійсно зворушує і додає сили нашим відносинам. Окремо я хочу подякувати за готовність уряду Канади виділити фінансування для музею Голодомору і геноциду, для добудови цього музею. Символічно, що саме Канада підтримує Україну у захисті історичної пам'яті. Дякую, Канаду. Ми маємо домовленості першої леді України щодо підтримки реабілітації ветеранів. Є відповідне українсько-канадське медичне партнерство. Олена розширює доступ української культури до провідних музеїв світу. І зараз є домовленість з музеєм Метрополітен в Нью-Йорку. Важливі зустрічі, звернення були в Олени і на майданчику ООН, зокрема те, що стосується захисту українських дітей у час війни. Україна представила цьогоріч в ООН бачення реформи ключової інституції ООН – Ради безпеки. Рада безпеки зараз взагалі не здатна зупиняти агресії та реально повертати мир через застарілу систему вето, коли немає жодного обмеження для зловживання агресором правом вето. Це треба змінювати і взагалі треба давати більше прав і можливостей в ООН усім націям, які поважають інші нації та мир. Я впевнений, світ підтримує таку нашу українську позицію. Звичайно, цей тиждень був плідним і з точки зору двосторонніх зустрічей з лідерами інших держав. Дякую усім за підтримку і за готовність працювати з Україною. Так, це різний обсяг співпраці, різні напрямки.
Але це чітке визнання того, що Україна має майбутнє, своє майбутнє, сильне і вільне. І наші воїни, безмежна вдячність. Я пишаюся вами. За цей тиждень є за що відзначити бригади, які воюють на Сході і на Півдні. 5-та окрема штурмова бригада та 80-та окрема ДШБ. Дякую за міцність в боях в районі Кліщіївки. 93-я окрема механізована бригада. Хлопці, я вам дякую. 15-та бригада оперативного призначення Нацгвардії та 71-ша окрема єгерська бригада. Дякую вам за справжню українську потужність в боях в районі Вербового. 116-та окрема механізована бригада. Просто хлопці молодці. Дякую всім, хто б'ється заради України, хто на бойових постах, у бойових завданнях. Дякую всім, хто допомагає. Кожен тиждень додає Україні сили і можливостей. А отже, кожен тиждень робить ближчою нашу перемогу. Слава Україні!